Президент України відзначив подякою керівників християнських установ за внесок у соціальний розвиток українців, а саме ректора Української євангельської теологічної семінарії Івана Русина та директора медіагрупи «Надія» В'ячеслава Дем'яна. Ми звернулися з поданням до президента України, щоб відзначити деяких видатних протестантських релігійних діячів, які зробили свій внесок, свій вклад на своєму життєвому шляху, в міру свого служіння, в розвиток України, християнства в Україні і, зокрема, протестантських церков. Нагороджуєтесь почесними знаками президента України Вадимка. Дуже дякую. Вадимик нехай зафіксують. А ми з вами порадимо. Після нагородження представник президента та лідери релігійних установ спільно наголосили, що співпраця державних і релігійних організацій допоможе знайти вихід з криз, яких сьогодні зазнає українське суспільство. І ми сповідуємо принцип відкритості, залучення представників всіх деномінацій до того, щоб площадка, телеканал є площадкою для діалогу, для донесення того, що змінило наше життя на ліпше, і те, що може змінити життя інших людей на краще. Радник президента Юрій Богуцький наголосив, що в одних випадках релігія є консервативною силою, а в інших – фактором соціальних змін. Головне завдання християнської релігії в сучасному суспільстві – культивувати людяність і моральні засади Євангелія. Жодна церква, жодна релігія світу не закликає до розбрату. Вона закликає до добра, до любові до Бога, до Всевишнього, до розпізнавати добро і зло, якою дорогою йти. Релігія – це вказівник, путівник дороги до Бога, до Всевишнього. І я дуже вдячний всім священикам України, всі ми вдячні всім священикам України, представителям усіх церков, релігійних організацій, що вони закликають нас і вчать нас, як бути єдиними, як бути ставлені один до одного. Конфлікти в українському суспільстві треба вирішувати згідно з християнськими моральними принципами. Про це говорив професор Віктор Бондаренко. В ситуації, коли змінюється ціннісна шкала, ми не можемо допустити того, щоб, наприклад, там на чолі всього стала копійка. Але суспільство не може існувати без постійного нагадування своїм членам про рівність, про спільне благо, про взаємопідтримку, субсидіарність і так далі. Всім цим зайняті релігійні організації. Спікер вважає, що останніми роками український уряд веде тісну співпрацю з релігійними організаціями. Про це говорить і це нагородження, і ювілейний рік реформації, який супроводився науковими, соціальними, освітніми, доброчинними заходами. Ці роки, 2-3 роки, були плідними для співпраці суспільства і релігійних організацій, особливо в питаннях освіти. Сьогодні держава визнає дипломи і інші документи релігійних духовних навчальних закладів. В цьому році вже визнано на загальнодержавному рівні теологію як світську, освітню і наукову дисципліну. Це також дуже важливо. Україна сьогодні стоїть перед необхідністю реформ у різних сферах життя. І співпраця соціальних інститутів допоможе здійснити ці реформи. Та в першу чергу потрібно реформувати себе. На цьому наголосили учасники зустрічі, закликавши об'єднати українське суспільство навколо досконалого вчення Ісуса Христа. Яка б не була ситуація економічна, моральна, все, люди потребують духовного оновлення. І якраз ми хочемо все, щоб і ваш канал, і семінарія, молоді студенти, молоді люди входили більше і дійсно зміну робили в нашому суспільстві. Нам сьогодні в Україні потрібна єдність. Єдність може будуватися на добрі. Все, що є добре, воно об'єднує. Роз'єднує, ми знаємо, що. І от не спокуситися на якісь інтереси, які приводять до роз'єднання. А якраз будь-яка релігія світу, вона закликає людину до добра, творити добро. Добро до Всевишнього.
Ну, на цьому і хочеться, щоб Україна об'єднувалася. І дякую всім організаціям, які до цього приєднуються. Костянтин Анікеєв, Олександр Кашевко, Київ, Вісті Надії.